Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо про те, чим загрожують та як вберегтися від цьогорічного спалаху зимових інфекцій. І що робити, якщо вірус вас не оминув, аби не отримати ускладнень. Про це ми говоримо сьогодні з Валентиною Кузьміною. Доброго дня. Добрий день. Завідуюча відділенням для лікування дорослих хворих з інфекційними ураженнями нервової системи та респіраторних захворювань Хмельницької міської інфекційної лікарні. Рада вас вітати у цій студії. І оскільки ви до нас прийшли, я знаю, одразу з роботи, розкажіть, яка ситуація зараз в лікарні, в інфекційній, загалом, чи є приводи для хвилювання? Ви знаєте, я дійсно прийшла тільки що із свого відділення, в якому я працюю. І в нашому відділенні лікуються хворі з гострими респіраторними інфекціями та нейроінфекціями. І що хочу сказати по відділенню, що дійсно ми помічаємо, що збільшилось поступлення хворих з гострими респіраторними інфекціями та саме з грипом. Ці хворі мають середньоважкий перебіг, вони мають класичну клініку грипу, тобто високу температуру при поступленні, інтоксикаційний синдром, скаржиться на болі в голові, на сухий кашель, на біль за грудиною. І ми надаємо таким хворим допомогу, маємо можливість надати допомогу саме в плані противірусного лікування, прямої противірусної дії препаратів для людей із контингенту ризику. А взагалі багато людей? Ну, от ви фіксуєте збільшення, але наскільки? Я можу сказати, що зараз, от на сьогоднішній день, в інфекційній лікарні знаходиться 70 чоловік з гострими респіраторними інфекціями та з грипом, а також 12 чоловік з ускладненнями гострої респіраторної інфекції та грипу у вигляді пневмонії. Ну, ці хворі з ускладненнями, вони більше знаходяться в відділенні інтенсивної терапії, але такі є хворі, що і в нас вже на доліковані відділення. Так. А порівняно з минулим роком у цей період? Ви знаєте, в порівнянні з минулим роком, все-таки в попередньому році в цей час було у нас в два рази більше хворих. В два рази? В два рази більше хворих, так. Що хочу сказати, що дійсно збільшили захворювання на грип та ГРЗ, це те, що ми очікували саме в цей період. Але ситуація ускладнена тим, що паралельно з появою грипу, а саме грип Б, ми підтверджуємо, підтвердили 13 випадків в себе в лікарні вірусу грипу Б. Паралельно з вірусом грипу йде підвищена захворюваність на кір. І ви чули навіть в новинах, що був такий випадок в Івано-Франківській області, коли жінка померла від грипу із кором. Тому це така ситуація нас заставляє, ну так, але це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, нас заставляє бути дуже настороженими. Якщо ці дві ситуації накладаються одна на одну, треба бути дуже-дуже уважним до таких пацієнтів, тому що початок захворювання на грип та початок захворювання на кір може співпадати з симптомами із захворюванням на грип. Тобто для кору теж є початок виглядів гіпертермії, інтоксикації, болю в голові, болі в очних яблуках. Є так називаємий респіраторний синдром на протязі 3-4 днів. Це та ситуація, коли необхідно в першу чергу поставити сам діагноз. Діагноз, так? Коли потрібно спеціалісту поставити діагноз і бажано якомога скоріше. Там є декілька симптомів, які лікар-фахівець може побачити у такого пацієнта. І ще до появи висипу у хворого на кір можна визначити, чи це хворий з кором, чи це хворий з грипом. Дякую, пані Валентино. Дуже всю вашу відповідь дуже хотілося б запитати. Ось ми маємо, що взагалі вакцинація щорічна від грипу, вона є найкращим
можна так сказати, засобом захисту організму, і так само загальна вакцинація від кору. Чи є доцільність робити їх зараз? Чи це потрібно в цей час, коли йде такий спалах, загострення ситуації? Обов'язково. Це є саме найкращий спосіб захисту від цих захворювань, які захворювання, ви знаєте, що вони дуже важкі, і важкі в їхні ускладнення цих захворювань. І можна вакцинуватися під час епідсезону, грипу. Можна вакцинуватися, але такі пацієнти повинні бути здорові. І потрібно берегтися біля 2-3 тижнів, поки не виробиться імунітет до грипу. Під час кору теж можна вакцинуватися. І якщо ви не вакциновані, згідно графіка щеплення, так. Якщо ви не вакциновані, то потрібно вакцинуватися. Це можна ускореним таким темпом. Перша вакцинація робиться, і потім через місяць повторна ревакцинація робиться. Ну, в таких випадках вагітним ми не рекомендуємо вакцинуватися, це саме від кору. Причому не рекомендується навіть вагітніти через 4 тижні після вакцинації. Не рекомендується також вакцинуватися людям, які не переносять неоміцин, які мали якісь ускладнення після першої вакцинації від кору, яких взагалі йде імуносупресія і не виробляться антитіла до кору. Такі є захворювання, в тому числі ВІЛ-інфекція, то не рекомендується. Тут є нюанси, різниця між цими щепленнями. А є ще якісь ризики? Можливо, потрібно здати якісь аналізи перед тим, як вакцинуватися? Так, це найкраще. Взагалі-то, якщо людина, це ми вже говоримо з вами про кір, якщо людина не знає свого імунного статусу, якщо вона не знає, чи її щепили, чи не щепили, чи вона хворіла на кір, чи то була корєва краснуха, так називаємо в лапках, ну, раніше корєва краснуха, це скоріше всього, то була дійсно червоничка або краснуха. Тому можна, є такі лабораторії приватні, не буду вам тут вже в ефірі розказувати, давати йому назву, рекламу не хочу. Але є приватні ці лабораторії, які визначають імунний статус, імунітет до кору. І тоді вже після цього, це не такий вже дорогий аналіз, його можна визначити. А в інфекційній лікарні неможливо визначити? Ні, ми не займаємося такими обстеженнями, це приватні лабораторії. Ви можете визначити, чи є у вас імунітет до цієї хвороби, чи немає. Якщо імунітет, то тоді не потрібно вакцинуватися. Але ось до грипу потрібно вакцинуватися щорічно. Щорічно. А в який період краще це робити? Саме найкраще робити це в жовтні, в листопаді. Тоді є час для створення антитіл в організмі. І взагалі-то саме найкраще це вже після 3 тижнів. Ось вже є імунітет у людини до хвороб. Я хочу наголосити, дорослим також бажано, якщо просто у дітей є графік щеплень, да, яким там батьки намагаються слідувати, да, ну, принаймні він є, то дорослим треба самим робити вибір, чи вакцинуватись зараз, чи ні. То дорослим необхідно робити щеплення. Звичайно. Якщо ми говоримо про кір, то там є графік щеплень. Якщо ми говоримо з вами про грип, то графіка щеплення немає по грипу, тому що це є рекомендована вакцина. Про кір, на кір вакцина безкоштовна, вона в нашу там програму щеплення в національну входить, а на грип вакцина платна. І тому кожен, це рішення кожного, відповідальність кожного за себе, своє здоров'я своїх близьких, щепитися чи не щепитися. І щепляться від грипу щорічно, я вже говорила, і особливо потрібно щепитися людям із груп ризику. Це хто в нас групі ризику? Хто в групі ризику? Це люди, перш за все, це діти від 6 місяців до 2 років. Це люди після 65 років, так називаємо, люди похилого віку. Це люди з хронічними захворюваннями легеневої системи, з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи. Це люди, яких порушені є хвороби порушеного обміну, а саме цукровий діабет з ожирінням.
Ну і взагалі вважається, що це потрібно робити обов'язково. Ще є професійні групи ризику, до них відносяться, до речі, ми медики, які був період, коли постраждали дуже багато медиків. Перший підсезон 2009 року померло від грипу H1N1. Так, це більше 39 медиків тільки за один підсезон померло, які контактують з такими хворими. Значить, це крім медиків, водії тролейбусів, автобусів, це вчителі, це всі люди, які контактують з багатьма людьми. Тому щеплення повинно проводитися і вважається, що вакцина, вона, звичайно, не може навіть 100% забезпечити, ну, людина не захворіє, але вона забезпечує легкий або середньоважкий перебіг хвороби, що не буде ускладнень, не буде смертельних випадків. Тому що ось, знаєте, грип, така хвороба, вона не передбачувана. Ми вже вважали, що це хвороба, яку ми вже знаємо з 2009 року, вже всі досліджують, моніторять, повно центрів створено по всьому світі, в Україні є, ми моніторимо. Ми, до речі, теж наше лікарня відноситься до центру моніторингу, ми всіх своїх хворих даємо на дослідження, ну, тому потрібно, там, дослідження, на вірусологічне дослідження. Але агресивність цього вірусу, от не зрозуміла нам. Тому що в попередньому підсезоні померло від грипу по Україні біля 400 осіб. Це дуже багато. Якщо помирає зазвичай від 3 до 17 чоловік, то 400 осіб – це надто багато. Він був дуже агресивний, коли були випадки, коли в одній сім'ї помирало по декілька людей. Цього року фіксують агресивний? Цього року я не можу сказати, він тільки почався грип. І грип почався в нас, в нашому регіоні, почався грип Б. Він досить, ну, важкий. Хвороба, грип – це завжди важка хвороба. Але як він буде себе поводити далі? Бачимо, є ускладнення, так, є пневмонії. Ну, поки що ми вже просто з цим працюємо, ми вже, як кажуть, намітаний глаз, ми вже стараємося всіми силами, щоб не було ускладнень. Якщо люди до нас звертаються і що попадають до нас у лікарню, ми максимально все робимо, щоб було добре. Дякую, пані Валентина. Ми також дізнались, яка ситуація щодо захворюваності в місті і в області. Зараз давайте подивимося про це у коментарях. Лише зазначу, що ця інформація була актуальна на 12-ту годину. Після того ми знаємо, що цифри пішли угору, стрімко ростуть, а вже яка ситуація буде на сьогоднішній вечір, ми знаємо завтра. Тому слідкуйте за випусками новин, а та інформація, яку маємо на сьогодні, прошу, давайте дивитися. Епідситуація за шостий тиждень по захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип складає 2513 осіб. Із них діти – 2059 до 17 років. Однак епідемічний поріг ми за шостий тиждень не досягли. Нижча епідемічна порога захворювання складає на 9,7%. Однак, якщо порівняти захворюваність з попереднім тижнем, то відсоток захворюваності зріс на 14%. За останні тижні в Хмельницькій області відмічається неухильне зростання захворюваності на грип та ГРВІ. І цей ріст складає із тижня в тиждень десь на рівні 16-18%. В 5 регіонах області наразі захворюваність знаходиться на рівні порогового. Це Волочиський район, Славутський район, Кам'янець-Подільський район, Чемеровецький район і місто Хмельницький. Вірусологічною лабораторією нашого лабораторного центру обласного таким методом полімеразно-ланцюговою реакцією було виділено фрагменти РНК віруса грипу типу Б. Тобто ми можемо говорити на сьогоднішній день, що у нас в області циркулює вірус грипу типу Б. Продовжуємо наш ефір. Нагадаю тим, хто до нас тільки що приєднався, що говоримо сьогодні про те, як уберегтися від зимових інфекцій. Ви також можете долучатись до розмови за телефоном, який бачите на екранах, а також у соцмережі Facebook. Ставте питання у коментарях і отримайте відповідь у прямому ефірі. І в нас на дзвінку вже є глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ми вас чуємо, ви в ефірі. Добрий вечір. У мене таке запитання, верніше два.
Перше, багато вас вже був сюжет про кіри, зараз вже знову прийшов спеціаліст. Але мені не зрозуміло, коли саме робити дорослим людям вакцинацію проти кору? В 30 років, 35, 25, всі кажуть, що треба робити ревакцинацію. Але коли саме? І друге питання. Ви кажете, що потрібно робити вакцинацію проти грипу десь там в жовтні, в листопаді. Але ж ми ж не знаємо, ну, може я не компетентний в цьому питанні, який саме штам вірусу, якщо я роблю там від вірусу там Б, там, чи там, я знаю, там С, а може буде якийсь інший. Дякую за розуміння. Дякую. Ну, я хочу вам сказати спочатку про грип, розказати про вакцинацію. Значить, щорічно вакцини обновляються. І в склад кожної вакцини входить вакцини від грипу А і від грипу Б. Тому всі ці вакцини, тому і потрібно щорічно вакцинуватися, тому що вони є різні. Для цього працюють різні інститути грипу, міжнародні організації, Міжнародна всесвітня організація охорони здоров'я, яка планує, який саме буде і вивчає, який саме буде домінувати вірус грипу в епідсезоні. А з приводу корі, коли саме? А з приводу корі. Значить, не всім потрібно дорослим робити вакцину від корі. Перш за все, це роблять вакцинацію люди вже ті, що родилися після 1957 року. Так, вважається, що до 57 року народжені люди вже мають імунітет однозначно до корі. А потім вакцинація робиться тільки тим людям, які контактували із хворим на кір на протязі 72 годин. І бажано, звичайно, перед тим перевірити свій імунітет до кору. Але нема оцієї градації вікової, да, про що глядач питав? Ні, 35, 65, немає. Все одно можна і все. І в той, ні, як 65? Ті люди, які родилися після 57-го року. Так. Це не буде, вони будуть тобто, молодші. Якщо я не вакцинована від корі, але була у... У контакті з хворим, то мені треба зразу бігти до лікарні і робити вакцину. Бажано зробити, так. На протязі трьох діб. Так. Дякую. Давайте, от наш глядач зачепив цікаву тему з приводу цих штамів. А як взагалі вони визначаються? От за тими даними, які давало Міністерство охорони здоров'я, вони прогнозували на 17-18 рік штами там Гонконг, Брізбен, от я бачу, Мічиган. А що ці назви означають? Ці назви означають лабораторії, це міста, лабораторії яких вперше винайшли, дослідили цей вірус. Це значить тільки те. Це назви міст. А сам штам, от чи штами в різні роки, вони якось відрізняються, їх треба по-різному лікувати, як вони визначаються? Лікуються в основному, це лікують фахівці препаратами прямої противірусної дії, і вони діють і на грип типу А, і на грип типу Б. А зараз, з 2009 року, домінує, після пандемії грипу H1N1 Каліфорнія, все-таки домінує грип H1N1 Каліфорнія. На цей рік, цей підсезон вчені спрогнозували, що буде вірус в нас циркулювати Мічиган AH1N1. Він подібний до каліфорнійського вірусу. Але ми побачимо, поки що у нас вірус грипу Б іде. Чи він буде Брізбен, чи він буде якийсь інший, ми узнаємо в кінці підсезону. Тобто він досліджується вже після закінчення? Звичайно. Сезону. Це довготривалий процес і не на рівні нашого лабораторного центру, і не на рівні, можливо, навіть Київського інституту грипу. Зазвичай ми посилаємо ці зразки посилаються в лабораторію в Лондон для дослідження. Навіть хмельницькі образці, матеріали від хмельничан. На дослідження, в кінці підсезону ми взнаємо. Який же саме вакцини адаптовані, так? Звичайно, яка його назва, саме прізвище віруса ми знаємо в кінці підсезону. Добре, давайте поговоримо про те, що перші симптоми, вони схожі.
вони всі схожі на застудні, так? Так. І ми, люди, завжди вирішуємо, що якщо у нас висока температура, кашель, чи в нас інші прояви, там, такі як нежить, до прикладу, ми собі вирішуємо, що це грип, і лікуємо вдома самі проти якимись вірусними препаратами. Як відрізнити кір, грип, чи це якась простуда легкої форми? Чим вони відрізняються? Як ідентифікувати? Так, ну, грип і інші грип'ї – це одна група. Просто грип – це має масовість захворюваності, це вражає, ну, найбільш такі верстви населення уязвімі, які мають хронічні захворювання, це діти, це престарілі люди, і приводить до смертельних наслідків. Ось чому ми боїмося грипу. Його виділили з цієї всієї системи саме через те, що він відноситься теж до гострих респіраторних вірусних інфекцій. А крім грипу, в цій групі є і аденовірусні інфекції, і парагрип, і РС-вірусні інфекції, і коронаровірусні, і так далі. Їх більше 270 випадків. Цього не потрібно визначати. Ви знаєте, це задача клініциста визначити. Людина просто повинна зрозуміти, в неї грип чи інше ОРЗ. Тому що при звичайному ОРЗ, в принципі, не бажано, але люди ходять на роботу, займаються своїми повсякденними справами і, в принципі, немає таких ускладнень. А ось при грипі не бажано ходити, то, що не бажано, не можна ходити. А симптоми відрізняються? Хворобу треба вилежати. А симптоми, все-таки, при грипі, це, перш за все, інтоксикаційний синдром. Дуже виражена інтоксикація. Людина не може ходити. Це виражена слабість, це біль м'язок, це біль голови, біль в очних яблуках, ну, відсутність апетиту, вялість. Крім того, для грипу характерний трахіобронхіт, це сухий кашель, першіння в горлі. Нежить, до речі, при грипі не завжди є, і він може навіть і не бути, або з'являється вже пізніше, під занавіс. Спочатку це є трахіальний, грубий трахіальний кашель. І температура, так? І температура, лихоманка. Деякі люди, звичайно, є такі люди, які хворіють без температури, але в основному населення хворіє з високою температурою. І тут може бути ускладнення серйозні. Симптоми корі. От до а при корі чимось подібно починається. Подібно починається, тому що теж йде інтоксикація на початку хвороби. І теж кашель, теж трахіальний. Ну, тут може з'являтися ще кон'юнктивіт, що не дуже характерно, але характерно для грипу кон'юнктивіт. І при корі все-таки появляється висип. З 3-го з 4-го дня з 3-го з 4-го, так? Цих 3 дні, то хворі подібні між собою. Тобто ми питаємо про контакт, чи контактував хворий з хворими з висипкою. І ми бачимо симптоми, там є специфічні патогномонічні симптоми для кору, які, ну, не кожна людина побачить, там є такі нюанси, які ми знаємо, які ми не побачимо так зовні, але все-таки ми знаємо, лікарі-фахівці, інфекціоністи знають. Тобто ми можемо говорити про те, що при перших симптомах треба звертатись до лікаря, бо це може бути... Звичайно, потрібно звертатися. Обов'язково. Наскільки важливо поставити діагноз? Це важливо. Все-таки, чому важливо? Тому що що кір, що грип – це дуже висококонтагіозні захворювання. Вважається, що кір – найконтагіозніше захворювання, яке взагалі існує серед інфекційних хвороб. А грип теж дуже висококонтагіозний. І одна людина може заразити дуже багато здорових людей. І хворий на кір дуже заразний. До речі, в той респіраторний період, ще до висипу, останній день інкубаційного періоду і перших там 3-4 дня цього респіраторного періоду до висипань. Він може заразити дуже багатьох людей, які не хворіли раніше. Як вберегтися в цей момент? Що зараз потрібно нам робити? Да, ну, взагалі-то, ви знаєте, як вберегти? Кому вберегтися? Здоровому чи хворому? Здоровому. Здоровому. Хворому, перш за все, я хотіла би звернутися до хворих.
Почнемо з того, що завжди треба дотримуватися людям кашльового етикету, старатися не кашляти на інших, старатися вдягати хворій людині маску, користуватися хустинками одноразовими, не ходити в місця скупчень інших людей і подбати про здоров'я оточуючих знайомих людей і незнайомих людей. І звернутися, звичайно, до фахівця, який зможе поставити діагноз. А для здорової людини, що потрібно теж триматися подалі від місць загального скупчення людей. Якщо людина кашляє на вас, робити зауваження, взагалі-то старатися гуляти по свіжому повітрі і ходити, скажімо так, пішком ходити, менше їздити в тролейбусах, в маршрутках, щоб на людину не кашляли, нездорові. І перед виходом, ось вже зараз ми знаємо, що у нас є грип Б. В місті Хмельницькому, значить, перед виходом потрібно обробити слизові носа оксаліною мазі. До речі, це в наших протоколах, уніфікованих нам міністерство нам до сих пір її рекомендує. Оксаліною мазі, старий спосіб, але він ефективний. І мити руки, найчастіше мити руки. Дотримуватися здорового способу життя, харчуватися добре. Скажіть, а маски в цьому випадку допомагають? Потрібні вони? Все-таки ми вважаємо, що маски більше потрібні хворим, а здоровим потрібне свіже повітря. В нас, до речі, про свіже повітря. Зараз більшість шкіл, області і міста закрили на карантин. І от сьогодні навіть я була свідком того, що їду на роботу, ці всі діти, вони зараз на вулиці, вони грають у сніжки. Чи це правильно? Що робити зараз тим батькам, чиї діти не хворіють, але все ж таки лишились вдома? Дітям потрібно не контактувати з хворими дітьми. А в сніжки грати? А в сніжки грати можна, якщо вони будуть добре одягнуті, якщо вони не промерзнуть і не спітніють. Звичайно, свіже повітря, позитивні емоції. Це дуже потрібно. Гарно впливає, так на імунітет. Гарно впливає на імунітет людини. Так. А в нас ще є декілька хвилин буквально до кінця ефіру. Я хочу, щоб режисери спробували вивести на екран список все ж такий МОЗ, про який нещодавно ми вже говорили, щоб ми зрозуміли, якими ж ліками не потрібно взагалі лікуватись. Оскільки в тому переліку, до прикладу, є комбіновані ліки від застуди, так, антибіотики, противірусні препарати. Чому? Чим лікуватись? А ви були на екран уже? Хотіла ще, би знати. Ще немає. Зараз... Так, ви знаєте, треба, напевно, читати так більш уважно. Це мається на увазі, це рекомендації Центру громадського здоров'я МОЗ України, що не рекомендується вживати у випадку грипу та ГРВІ у дітей. Да. Так, з огляду на дітей. Дорослих ми зараз. А от, до прикладу, комбіновані ліки від застуди – це тільки для дітей. Дорослим рекомендується. Угу. Це не стосується дорослих. А вірусні інфекції лікуються антибіотиками? Вірусні інфекції, звичайно, не лікуються антибіотиками, тому що антибіотик на вірус не впливає. Але антибіотик впливає на ускладнення вірусу, таке як пневмонія, бронхіт. Тому ми можемо назначати тільки фахівці антибіотикотерапію. А звичайно, сам пацієнт не повинен ходити в аптеку, купувати без рецепта в аптеці антибіотик, сам приймати. Це взагалі це самолікування, це нонсенс. В жодній країні світу такої нема ситуації, як у нас. Самолікуванням антибіотиками категорично протипоказано. Це може назначити тільки фахівець. Добре, давайте тоді поговоримо про те, в нас лишилось буквально півтори хвилини, що потрібно зараз робити і при перших симптомах, які ж ліки потрібно приймати все ж таки? Які ліки потрібно приймати? Це все-таки, якщо є температура, препарати парацетамол, але також не увлікатися цим парацетамолом, ібупрофен. В якості жарознижуючих, симптоматична велика кількість пиття, і якщо відхаркуючі препарати теж не рекомендуються,
місцеві антисептики можливі і звертатися до лікаря. В першу чергу, так. Дякую, пані Валентино, за те, що ви приділили сьогодні нам час. Нашим глядачам я бажаю бути здоровими, не хворіти. Ось хочу нагадати, що вже завтра ми зустрінемося на цьому ж каналі у 19:20 у темі дня. Тож до наступної зустрічі. На сьогодні все.